Трагічна звістка сколихнула Закарпаття. 14 червня двоє дітей загинули в селі Малі Гіївці Сюртівської територіальної громади Ужгородського району. Підлітки 11 та 12 років пішли купатися на піщаному кар'єрі. Відпочинок закінчився жахливою трагедією. О 19:23 до служби екстреної медичної допомоги надійшло повідомлення про утоплення дитини. Згодом на місце події прибули фахівці ДСНС. Як з'ясувалося, вони втрьох пішли відпочивати. Одному хлопчику 6 років, це двоє братів, 6-річний, 11-річний, а другому 12 років. Двоє старших дітей занурилися в воду, в певний період один з них почав тонути, другий поспішив йому на допомогу, однак допомогти не зміг і обидвоє дітей пішли на дно. Це побачив наймолодший, він побіг скоріше додому, повідомив про це батькам, а також людям, які зустрічав на вулиці, він кликав про допомогу, згодом на місці це прибули вже рідні, а також місцеві мешканці. Але, на жаль, дітям допомоги надати не вдалося, адже їх на поверхні вже не було. За кілька хвилин після повідомлення на місце події прибули екстрені служби. Тіло першого хлопчика дістали спеціалісти екстреної швидкої допомоги. На сторінці у Фейсбуці екстреної медичної допомоги повідомляють, медик та водій миттю кинулися у воду і витягнули потопальника. За всіма ознаками дитина була мертва вже тривалий час. Однак бригада розпочала реанімаційні дії. Понад півгодини намагалися повернути до життя хлопчика, але, на жаль, дива не сталося. Тіло другого хлопчика дістали фахівці ДСНС. Фахівці ДСНС закликають дотримуватися правил безпеки, аби уникнути трагедії. Дітям потрібно нагадувати про безпеку, звичайно ж, цікавитися їхнім досугом, де вони знаходяться, в який певний час вони де перебувають. Тож зараз літні канікули, тож вони здебільшого знаходяться на самоті. І потрібно їм пояснювати те, що треба бути безпечними не лише на вулиці, а й під час відпочинку. Рятувальники закликають громадян купатися лише у визначених місцях, слідкувати за власними дітьми та не залишати їх наодинці, здійснювати відпочинок на воді з дітьми лише під наглядом дорослих і не залишати їх самих. Водолази попередньо обстежують місця, які є паспортизованими, тож вони є безпечними, і там на місцях чергують громадські рятувальники, які за необхідності нададуть допомогу. З початку 2022 року на Закарпатті зафіксовано 12 випадків загибелі людей на воді. Це менше, ніж за аналогічний період минулого року. Тоді було зафіксовано 16 випадків. Загалом за 2021 рік на водоймах загинуло 36 людей. Купальний сезон тільки розпочинається, тому людей закликають бути обачними, дбати про свою безпеку та безпеку оточуючих і купатися тільки у відведених для цього місцях.